Володимир Семенович Висоцький – легендарний актор, поет, класик жанру авторської пісні та кумир мільйонів. За своє життя він написав 700 пісень та віршів, зіграв близько 30 ролей у фільмах. Народився Висоцький 25 січня 1938 року у Москві. В роки суворої цензури він підіймав цілу низку заборонених тем, тому і сам багато в чому був під прицілом табу. Вольовий, енергійний та подекуди радикальний, увіковічнив свою творчість на теренах пострадянського простору. Донині поціновувачі прекрасного та щирого у творчості Висоцького вшановують його пам'ять різноманітними заходами. Як, до прикладу, представники літературного клубу «Співрозмовник», що налічує чимало членів різного віку. Загалом у нас є, скажімо так, ядро клубу – це більш літні люди, які люди різного віку, різного фаху, але ми на сьогоднішній час залучаємо вже студентську молодь, учнівську молодь. Ми зацікавлені в тому, щоб на такі заходи ходили саме молоді люди. Пані Тетяна сьогодні працює викладачем у місцевій музичній школі. За її словами, у творчість Володимира Висоцького вона закохалась ще у юному віці. До вподоби ж жінці ліричні пісні Володимира Семеновича. Я сама виконую його пісні, связанные с горами, с морем, связанные с любовью. Такі більш жіночі пісні, це мої любимі. Гості літературного вечора із задоволенням декламували вірші Висоцького та співали його пісні, чимало з яких сьогодні можна назвати гімном щирості, порядності, справедливості та людяності. Якщо парень в горах мені, якщо зраду здесь і вниз, шаг ступив на ледяник і зник, а ступився й в гріх, значить рядом з тобой чужой, ти його не брони, гони. Владислав Стецюк, Віталій Годилко, випуск новин.